Отже, до нашої студії сьогодні завітали Ірина Зінкіна, обласний генетик, та Олена Мартиненко, фахівчиня обласного центру здоров'я, голова Всеукраїнської громадської організації об'єднання інвалідів, хворих на хворобу ГОШЕ. Доброго ранку вам. Вітаю наші ранкові студії. Сьогодні у нас таки доволі важлива тема. Бачили зараз сюжет. Давайте трошки прокоментуємо. Легенева гіпертензія. Що це за рідкісне захворювання і чому воно виникає, чому потім його діагностують? Напевне, я відповім. Це легенева гіпертензія – це такий патологічний стан, який характеризується підвищенням тиску в легеневій артерії. Це виникає внаслідок багатьох різних причин, таких як патологія серця, патологія легеневих судин, патологія легень. За класифікацією можна поділити на етіологічними чинниками, які викликають це захворювання. В тому числі ці захворювання можуть бути спадковим. От при спадковому етіологічному чинники біля 50% сімей пацієнтів мають мутацію в гені БМПР2, який знаходиться на другій хромосомі длинному плечі, довгому плечі. Також чинники, які викликаються, можуть бути ідіопатичні, нез'ясовані чинники, індуковані з хворобами сполучної тканини, як в випадку цієї дівчинки, скоріш за всього. Портальна гіпертензія може викликати ці захворювання, а також ВІЛ-інфіковані люди можуть страдати легеневою артеріальною гіпертензією. Також шунтування між великим та малим колами кровообігу та інше. Тромбоемболічні хвороби, легенева гіпертензія викликана внаслідок хвороб лівої частини серця та багато інших, може бути, теж не з'ясовані причини цього. Це діагностується у дитини, коли вона ще животику мами, можна сказати, або ж це вже після? Пренатальна діагностика існує, але це захворювання діагностується вже після народження. Якщо це може бути спадково, то зараз існує такі методи визначення пренатальної хвороб до 270 нозологій. Але ці дуже дороговартісні це обстеження. Наприклад, у нас в країні доступні ці методи, але це на питання. Ну і я так розумію, що все ж легенева гіпертензія – це не єдине захворювання, яке діагностують в Миколаєві, в області, так? Які ще були зафіксовані хвороби серед рідкісних і взагалі рідкісні хвороби? Чому вони виникають і як їх діагностують? У нас в Миколаївській області нараховується 498 дітей, хворих на орфанні захворювання. Серед них частіше за все це хвороби ендокринної системи та метаболічні захворювання, хвороби хромосомні та вроджені аномалії розвитку рідкісні, також онкозахворювання, рідкісні онкозахворювання, хвороби крові, легеневі захворювання, сполучної тканини, ювенильний ревматоїдний артрит, муковісцидоз, фенілкетонурія, дуже велика прошарок таких дітей. У нас в Миколаївській області це 28 дітей. Чим вона характеризується? Це порушення обміну речовин, коли не переноситься, накопичується одна амінокислота, фенілаланин, яка загрожує умственним затримкою розумового розвитку у дітей, якщо діти не мають належної дієтотерапії з початку життя, з народження. Чому виявляють отак от хвороби, чому вони виникають взагалі? Я зрозуміла, це є, може бути і спадковими, так, деякі хвороби? Але в більшості випадків це спадкові хвороби, це моногенна мутація в певному гені, який відповідає за виробку того чи іншого ферменту, який якусь функцію виконує в організмі людини. Тому це моногенні
хромосомні хвороби чи нез'ясовані причини. І наскільки я знаю, я цікавилась також цим питанням і читала, що більшість навіть інколи рідкісні захворювання дуже важко виявити. Інколи лікують спочатку одне, а потім виявляється, що це зовсім інше. І ось це також стає проблемою, тому що запускається хвороба. На жаль, ці діти спостерігаються вузькими спеціалістами, педіатри, сімейними лікарями, пацієнти всі. І, на жаль, ми маємо пізньо діагностовані випадки. Хоча більшість орфанних захворювань діагностуються на першому році життя. Але у минулому році ми мали випадок мукополісахаридозу у дитини з району області. Це перший випадок в нашій Миколаївській області. Це дуже важка хвороба накопичення мукополісахаридів. Також у нас нещодавно був діагностована хвороба Гоше у дитини. Ну, як нещодавно? Років 5 тому вже. Десь за 5 років Олена якраз є матір'ю пацієнта хворого з хворобою Гоше. Це також є хвороба накопичення, яка без належної терапії люди не можуть існувати. Хвороба Гоше, трошки розкажіть про неї. Ну, що таке хвороба Гоше? Хвороба Гоше отримала свою назву від імені французького лікаря Чарльза Гоше, який у 1882 році обстежив пацієнта з збільшеною селезінкою та печінкою. І були виявлені клітини, які в подальшому отримали названня клітини Гоше. Ці клітини Гоше, вони уражають організм людини, вони скаплюються в селезінці, в печінці, кістковому мозку, в легенях, нирках, ну і також, як казала, кістковий мозок. Хвороба Гоше, її хворіють як і діти, так і дорослі. Вона зустрічається дуже рідко, один випадок на 40-60 тисяч населення. На сьогодні у нас, так як я опікуюсь пацієнтами зі всієї України, пацієнтами Гоше, то я в Миколаївській області ми маємо 4 пацієнта з хворобою Гоше, це одна дитина і 3 дорослих пацієнта. Да. А по Україні таких пацієнтів всього 67. Це 44 дорослих і 23 дитини. Хвороба Гоше – це також спадкова захворюваність. Хоча серед наших пацієнтів, мабуть, це були якісь там прадіди, прабабки, про яких ми не знали, що вони мають цю хворобу. І, на теперішній час жоден пацієнтів не може сказати, що в його родині хтось був хворий. Але це спадково. Чи можна вилікувати повністю ці рідкісні захворювання або ж лише підтримувати? Рідкісні захворювання повністю не виліковані. Це лікування для цих пацієнтів пожиттєве і дуже дороговартісне. Сказати «дуже дороговартісне» – це не сказати нічого. Воно дуже-дуже-дуже дороговартісне, і жодна родина не має змоги ці ліки закуповувати за власний кошт. Тому такими пацієнтами опікується держава. До прийняття закону про рідкісні хвороби лікування мали тільки пацієнти до 18 років, тільки діти. В 2015 році був прийнятий закон про рідкісні хвороби, який зобов'язує державу забезпечувати безперебійним, постійним лікуванням таких пацієнтів. Але, на жаль, цей закон пожиттєвим. Вилікувати це неможливо. Це можливо тільки підтримувати, щоб пацієнти мали можливість працювати, вчитись, жити. Щоб вони мали якийсysteм, життєвий
стимул от яким-то таким чином. Лише підтримуючи терапію. Лише симптоматичне лікування – це або дієтотерапія з народження, або замісна ферментотерапія. Наприклад, доза, вартість дози на одне введення, а введення потрібно робити один раз на два тижні, для хворого ще є біля 200 тисяч гривень. На одне введення. Тобто розуміємо, так, наскільки да, це да, дуже, дуже дороговартісне лікування, яке жодна родина не зможе сама собі забезпечити. Також є, я хочу ще звернутися до діагностики. Зараз у нас в Миколаївській обласній дитячій клінічній лікарні є генетичні методи обстеження. Це урінолізис, біохімія мочі, глюкозамінагликани на хвороби сполучної тканини, каріотипування. Також з нашими партнерами ми зараз проводимо діагностику таких рідкісних хвороб накопичення безкоштовно в лабораторії ДІЛА та інші лабораторії з співпрацюємо з лабораторіями Австрії, Германії, Сполучених Штатів Америки. Ці хвороби – це хвороба накопичення фабрі, помпе, мукополісахарідози, хвороба Гоше, спінальна м'язова атрофія, м'язова дистрофія Дюшена. Ці хвороби ми зараз безкоштовно можемо діагностувати у наших пацієнтів. Але це ті, які звертаються до вас? Так. Хочу звернутися до пацієнтів, до лікарів. Якщо ви бачите у хворого декілька симптомів, які ви не зможете власне скомпонувати та саме в один діагноз, то, будь ласка, скеровуйте дітей, пацієнтів до Миколаївської обласної дитячої лікарні, до мене, до лікаря-генетика, то ми будемо вже з'ясовувати причини цих станів. Якщо неможливо визначити так діагноз, то краще звернутися дійсно до інших спеціалістів і таким чином допомогти. Я вам дякую. На жаль, не встигаємо, звісно, тема така, що можна і розгорнутися, розказувати, але хоча б трохи, я думаю, миколаївські глядачі точно вже знають хоча б трохи про рідкісні захворювання, які є в Миколаївській області. І все ж заздалегідь будуть обстежуватись, завжди ходити до лікарів і слідкувати за своїм здоров'ям. Я нагадую, до нас звітала Ірина Зінкіна, обласний генетик, та Олена Мартиненко, фахівчиня обласного центру здоров'я. Голова Всеукраїнської громадської організації «Об'єднання інвалідів, хворих на хворобу ГОШЕ». Я вам дякую, що ви завітали, розказали.